Владику. Теж. Добре. Софійка. Добре. Рада вас бачити. Це вчителька початкових класів Людмила Нижник. Зараз вона вчить школярів 1-го А-класу. Дивіться, нема жодної дитинки з поганим сумним настроєм. Декілька звичайних, а решта діток мають який. Чудовий. Давайте поплескає наші діти. Вчителька має 24-річний досвід і може порівняти методи та форми навчання першокласників у різний період. Серед ознак нової української школи виокремлює і відмінність у спілкуванні між вчителем та школярем. Разом зі змінами у підході до навчання, на думку вчительки, змінилися й діти. Діти змінились навіть порівняно з 4 роками назад, тому що ті діти, яких я випустила зараз в 5 класі, були дуже хороші діти, а зараз вони прийшли ще більш активні, більш такі... і розумні, розвинені, більш сучасні, і вони дуже швидкі у змінах видів діяльності, от вразливі, порівняно з тими дітками, дуже велика прив'язаність до мам спостерігається зранку, от. Але в цілому ми знаходимо спільну мову, до кожного індивідуальний підхід намагаємось знайти. Людмила Нижник каже, що про сертифікацію вчителів чула раніше, але кілька днів тому на адресу школи прийшов лист із Міністерства освіти і науки України. Я як голова методичного об'єднання зараз вивчаю цей документ і буду своїми колегами на засіданні методичного об'єднання обговорювати, доносити до них, які там основні аспекти, як підготуватися, як зареєструватися і що для цього потрібно. Вчителька ще не знає, чи подаватиме документи для проходження сертифікації. Звичайно, це цікаво, але це вимагає певної підготовки. Поки що я готуюся, роздумую, тому що там певна база повинна бути електронних напрацювань. Думаємо, готуємося. Намагаємося йти в ногу з часом. За словами начальника управління освіти Черкаської міської ради Євгенія Степка, щоб взяти участь у сертифікації, достатньо бути вчителем початкових класів та заповнити спеціальні форми. В цілому це пілотний проект, який розпочало Міністерство освіти і науки України. Передбачається, що в сертифікації будуть брати участь 1000 вчителів початкових класів і відповідні квоти представлені для областей. Для Черкаської області представлена квота 32 особи. На думку Євгенія Степка, сертифікацію передбачає низку переваг для вчителя. На мою думку, є декілька таких важливих факторів, які повинні були б мотивувати вчителя проходити сертифікацію. Ну, по-перше, вчитель повинен зрозуміти, в якій системі координат він знаходиться відносно власної кваліфікації. Сертифікація це допоможе. По-друге, успішне проходження сертифікації дозволить вчителю отримати в рамках атестації підвищення кваліфікаційної категорії. А це впливає на його заробітну плату. За інформацією сайту Центру оцінювання якості освіти, станом на 1 лютого цього року участь у реєстрації для сертифікації взяло 28 вчителів Черкащини. Ірина Філенко, Максим Шевченко та Федір Коцаба. Новини.